сьогодні говоримо на тему, яка є дуже складною, і вона приурочена даті, коли ви, наші глядачі та глядачки, будете дивитися цю розмову. Це день, коли Україна вшановує пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України дітей. Я розумію, що дуже багато векторів у цій розмові, і я розумію, що я обрала насправді достатньо вузький. Я того свідома і тому одразу це зазначу. Більше того, я би хотіла сконцентруватися сьогодні на тому, що ми можемо зробити для себе, якщо ми переживаємо цю втрату, і для інших, якщо ми бачимо, що інші її переживають. Я також хочу сказати, що говорити сьогодні я не збираюся в тоні знецінення будь-яких інших втрат. Я свідома того, що втратити житло, ціль у житті, роботу – це теж дуже боляче. Але сьогодні ми говоримо про втрату дитини. Вона, я думаю, трошечки інакша. Більше того, я інакше уявляла свою розмову з Тетяною Трощинською, і мені хотілося, щоб з цією журналісткою, фахівчиною з комунікацій, медіа-менеджеркою ми говорили трошечки інакше в культурному інстинкті. Та сьогодні ми з нею будемо говорити як з мамою 18-річного сина, який загинув, який, точніше, помер внаслідок хвороби. Не загинув на фронті, але за 18 днів помер. Я розумію, що це важко, але я переконана, що цей досвід буде корисним для тих, хто його потребує. Тані, я тебе вітаю. Я вітаю. Я дуже дякую, що ти погодилася про це говорити. Я так само дякую за цю розмову, тому що я дуже боюся таких моментів, та, щоб не склалося враження, що це ніби якась там нарощування соціального капіталу на власному горі або комерціалізація цієї теми і так далі. Але коли я почала говорити, ну я була публічною людиною до того, як помер мій син, звісно. І я не можу не говорити про це, тому що якась частина мого життя, вона є публічною, і зрозуміло, що я пояснюю, що я переживаю, я кажу про це людям, і коли я почала говорити про це публічно в голоса, я про це повідомила одразу, наступного ранку написала, коли Тарас помер, то мені почало писати дуже багато людей, які не мають публічних майданчиків. Я завжди кажу, що це жахливо цинічно звучить, але в сенсі от наявності майданчика в мене, напевно, є якийсь певний привілей, бо я можу в голос говорити про своє горе. Так от багато людей, власне, почали писати про те, що вони втрачають близьких людей, в тому числі дітей, що насправді я вважаю є найстрашнішою, напевно, втратою. І вони відчувають, що не всі люди готові з ними говорити про їхнє горе. А буває так, що вони, можливо, би хотіли поговорити. Отож бо, і знаєш, я би хотіла розпочати цю розмову з того, аби з'ясувати. Я навмисне чітко зазначила, що ти є фахівчиною з комунікації, тому що для мене це в першу чергу важить, оскільки ми з тобою тут журналістки. Тому що я днями спілкувалася з юристкою Юрфему, яка сказала дуже цікаві слова. Вони стосувалися, звісно, людей, які зазнали сексуального насильства, і вона сказала: нам, як медіа і людей, які працюють в медіа, дуже важливо формулювати такі заголовки у ЗМІ, щоб вони не відлякували від отримання допомоги, від того, щоб звернутися по цю допомогу. Тому ти, як комунікаційниця, що можеш сказати, як ця тема нині комунікується? Ми давно вже в цьому стані, ми давно втрачаємо дітей. Україна. І як би вона, можливо, мала комунікуватися? Які би ці заголовки мали бути? Насправді, така складна тема і дуже важливе запитання, тому що я, з одного боку, багато років працюю як тренерка і досліджую чутливу комунікацію, дуже гарно знаю, як правильно говорити, говорю про це на тренінгах і так далі, але нині і в даному разі я, без сумніву, передовсім є мамою. Так, я є мамою, яка втратила дитину, і я не можу перебувати в усіх своїх життєвих ситуаціях експерткою над цією ситуацією і так далі. Знаєте, просто досвід, напевно, моєї роботи і мого життя навчив мене, можливо, дещо менше тригеритися на якісь речі. Та я дуже багато просто в силу професії працюю за аудиторіями, і в мене бувають моменти, коли я просто можу абстрагуватися і подумати, та ця людина не хотіла мене образити, та ця людина просто не знає, як сформулювати, та, може, вона не хотіла нічого сказати поганого. Але різні люди реагують по-різному, і
ступінь, знаєте, власних рефлексій у всіх людей зовсім різний, і хтось не готовий, як я, відійти в сторону і сказати, та хтось там реагує інакше, або там хтось не хотів мене образити. Тут дуже дивна насправді ситуація, коли в країні, яка, по-перше, 9-й рік перебуває у війні, уже скоро буде 1,5 року у дуже гарячій фазі цієї війни, при величезній кількості втрат, тема втрати і тема горя у нас досі табуйована. Тобто я стикалася з тим, що люди, знаєте, я не засуджую, тут зрозумійте мене правильно, інколи не сказати краще нічого, ніж сказати не те. І тому інколи я з цим стикаюся, і дуже багато людей насправді мені написали про це. В приват почали писати, коли я от просто відверто почала говорити про переживання цього горя. Звісно, я цими історіями ділитися не можу, бо вони приватні, я можу трошки так узагальнити. Так от є моменти, коли дуже багато людей, дуже багато мам, які втратили дітей, наприклад, помічають, що люди просто не знають, як до них підійти і не підходять для того, щоб не говорити про це горе. І, можливо, частина і хотіла б поговорити, тому що дуже часто буває так, що тобі хочеться розповісти, яка твоя дитина була прекрасна, яким він був золотим, яким він був розумним, що він робив, що він сказав, яку пам'ять він по собі залишив, яким щасливим він зробив чи вона навколо себе величезну кількість людей. І такі моменти бувають, але ніхто не запитує, не підходить, не говорить. Більше того, є моменти, коли люди просто не хочуть говорити про чуже горе, тому що ми доволі забобонне суспільство досі. І я зустрічала оці абсолютно дивовижні речі про те, що горе заразне. Я вважаю, що щастя заразне. І я намагаюся на цьому наголошувати. Мені хотілося б, щоб щастя навколо заражало. А горе, знаєте, розділене горе легше, насправді. Та й воно легше переживається. Але є ці забобони про те, що там не підходьте до мами, яка втратила сина на війні, бо мій ще живий. Отже, якщо я не говоритиму, то, можливо, і він залишиться в живих. Або не говоріть з тією мамою, в якої дитина в дитини була онкозахворювання, як у мого Тараса, тому що бо ще і в нас таке приключиться, як казала моя бабуся. Насправді ні. Та? Насправді ми розуміємо, що цього не буде, але ці забобони існують. І таким чином у нас утворюється, здається, в книжці «Плем'я» є такий вислів, називається «Спільноти скорботи». Та? Коли просто люди повинні жити у стані оцієї скорботи, там, ким кажеш, суспільство, постійно. І тут великою такою проблемою є те, що є маса батьків, тому що одна справа, коли йдуть старші люди, та це природний плин, так би мовити, життя, і ми до цього ставимося дещо інакше, і, напевно, це нормально. Інша річ, коли ти втрачаєш дитину, і, припустимо, коли тобі 40, чи 45, чи 50, і ти можеш прожити ще 2 роки, а можеш прожити ще 40 років. Так? І що ти маєш робити всі ці 40 років? Ходити примарою зі своїм горем і бути що не соціалізованою людиною, чи якось там на тебе всі будуть дивитися, он дивіться, пішла Таня, вона втратила дитину. Для мене є ще одна дуже важлива непроговорена тема, якщо цікаво, можемо поговорити, що робити батькам, мамам, татам, які ще не такі старі, у яких ще якась частина життя попереду, але їхніх дітей уже немає. Що вони мають робити далі в своєму житті? Це дуже глибока тема. Це дуже глибока тема і, на превеликий жаль, вона є дуже затребуваною зараз в нашому суспільстві. Я хотіла ще поцікавитися в тебе, знову ж таки, я розумію, що ти не є соціологиною з цього питання, але все одно, твої думки, чому в нас горе досі табуйоване? Ну, чому так складається, що у нас оці забобони настільки популярні? Чому ми цього боїмося? Ну, у мене тут може бути багато версій, вони справді не наукові. Дякую тобі, що ти це зазначила. Я тут і зазначу нашій аудиторії, це, напевно, важливий момент, що це мій досвід, те, що я журналістка або там експертка з комунікації, це не означає, що я соціологиня чи психологиня, тому я не беру на себе відповідальності говорити якісь надто узагальнені речі, говорити про механізми психіки, говорити про якісь моменти, там, суспільні тренди і так далі, та те, що би мали робити фахівці. Я думаю, в нас сидить дуже багато страху, і це на якомусь такому культурному рівні, можливо, це тягнеться від недовіри. З іншого боку, ми бачимо, як війна, особливо в цій гарячій фазі, показала довіру і підтримку своїм.
Так, ми наскільки ми готові були там, я не знаю, на початку після вторгнення можна пригадати ту саму Київщину, той самий Південь, який потім опинився окупований, Харківщину, північ України, фактично голими руками, та громади, територіальні оборони, люди просто виходили для того, щоб зупиняти ворога. І це була колосальна така довіра до того, що ті, хто поруч з тобою, вони тебе не зрадять, вони теж свої. І люди навіть не боялися, ну, вони дивилися в очі смерті, і багато хто гинув. І це от ніби показало і довіру в тому числі. Але коли ми повертаємося до таких неприємних якихось речей, страшних, драматичних, трагічних, я чесно кажу, це трагедія, те, що, наприклад, відбувається в житті, коли ти втрачаєш дитину. Може, вилазять якісь там, я не знаю, назовні оці от, я не знаю, забобони, якісь історії, що ти маєш спілкуватися лише з успішними людьми, або там десь воно тягнеться незримо, або, можливо, десь говорять наші бабусі і дідусі, які боялися, які боялися говорити про свої, скажімо так, драматичні і трагічні переживання, бо їхнє життя було дуже драматичне і трагічне, які фактично заморозили себе у цьому стані, тому що не було безпечного середовища. От, можливо, це є причиною. Мені, знаєш, зараз дуже чітко пригадуються слова українського письменника Іларіона Павлюка. Він нині служить у ЗСУ, він багатодітний батько. І сталося так, що він втратив свою донечку, вона померла. І він в одному з нещодавніх інтерв'ю говорив, що в цьому стані втрати дуже складно, коли ти опиняєшся сам на сам зі своїм горем. Ти опиняєшся, я його зацитую, ніби під скляним ковпаком. І ти теж про це говориш, власне. Але коли людина підходить, коли наважується, де ота межа, щоб її не перетнути, і замість підтримки не зробити навпаки боляче? Що, одразу зі старту запитати, як з тобою зараз говорити? Чи з чого почати цю комунікацію взагалі з людиною? Я абсолютно підтримую Ларіона в цьому сенсі, тому що я дуже добре знаю от по собі, власне, на своєму досвіді, як допомагають люди навколо. Є люди, які фіксуються в своєму горі, і їм важко говорити, вони не хочуть говорити, вони не хочуть нікого бачити. І я не готова тут давати теж якісь узагальнені поради, я просто хотіла лише звернутися до тих, хто поруч з такими людьми, хто ближчий до цих людей. Та просто стежте і дивіться, щоб вони не фіксувалися у цьому горі, бо це шлях в провалля. Я просто знаю, що це справді шлях у провалля. Це можуть, за цим можуть стежити і у якийсь спосіб допомагати, і, можливо, навіть за професійною допомогою потрібно звертатися близькі люди. Якщо запитати, та, справді багато хто запитує про формулу, і я дуже боюся формул, коли ми говоримо про якісь такі моменти, пов'язані з нашою комунікацією, тому що людина на людину не схожа. До речі, досвід на досвід теж не схожий, але є спільне. Перше правило емпатії, і воно дуже просте. Спробуємо уявити себе. Це страшно. Та? От перше, я кажу, смерть дитини шокує. Це нормально. Що вона шокує, це нормально. Смерть чужої дитини шокує. Навіть не настільки знайомої людини і дитини вона шокує. І я цей шок абсолютно розумію і приймаю. Але разом з тим, намагаємось уявити, що ми в стані великої втрати, чи хотіли б ми почути ці слова. Це може бути такий от перше маленьке правило. Запитати у людини, що просто поспівчувати і просто визнати величину цієї втрати. Та? Це дуже важливий момент. Просто співчуваю, просто розумію, яка це величезна втрата. Просто світла пам'ять цій людині, просто сподіваюся, що ти знайдеш сили пам'ятати і якось жити далі. Тобто достатньо отаких простих, дуже простих слів. І чим я можу допомогти? Я поруч. Я можу просто поруч мовчати. Я можу просто поруч бути. Якщо тобі зараз не потрібна людина поруч, я можу просто відійти, але знай, що я подумки з тобою. Ми інколи хочемо сказати щось таке, так людину підтримати, а їй зараз так стане добре, і вона прямо це співчуття змінить її стан. Насправді ні. Тому що горе залишається з нами, воно хвилями такими, воно буде. Але це слово може підтримати, інколи може ранити, пошкодити і так далі. Тобто не варто боятися найпростіших слів. Ну і не варто боятися того, що людина скаже, знаєш, я зараз не в стані говорити. Але запитати, можливо, ти хочеш поговорити про свою дитину? Це нормально.
людина може сказати: так, ти знаєш, я хочу щось розповісти, або ні, мені дуже важко. Я не можу, мене просто перехопило горло, я не можу говорити. Я ще хочу попитати в тебе про оці стадії горя, стадії втрати. Вони були вперше сформульовані в 20 столітті, і я припускаю, що відтоді наука не стоїть на місці, воно розвивається, але я думаю, що також наша аудиторія чула там заперечення, гнів, пошук компромісу, примирення. Що ти можеш сказати про ці стадії? Тому що я знаю, що багато хто за них якось чіпляється. І знаєш, от щойно відчули полегшу, а потім, якщо провалилися, це дуже демотивує, тому що здавалося, ну я ж вже все, я стадію цю минув. Ну, чому? Я знову ж таки наголошую, що я не психотерапевтка, тому це з власного досвіду, горе не лінійне. І ці стадії, я припускаю, що вони існують, але я вам хочу сказати, що стадія, наприклад, торгу, навіть яку там називають офіційно, та стадія торгу чи чого там, чи пошуку компромісу, я абсолютно усвідомлюю, що мій син помер. Я це вимовляю. До речі, багато хто вимовити не може тривалий час. Та? Це неприйняття може в цьому визначатися. Але мені інколи досі приходять думки про те, що... А якби було б так, от я була б не проти. От того, з чого, власне, ти починала, коли ти говорила про те, що дехто прирівнює втрату до втрати, я не знаю, втрата дому – це жахливо, але, повірте, за 18 днів, поки ми виявили хворобу сина і шукали спосіб його лікування, він дуже героїчно і з великою надією до останньої, фактично, хвилини провів цей час, попри те, що йому 18, або не попри, може тому, що йому 18 було, так? Я досі повертаюся думками і думаю, що краще б я втратила, наприклад, дім. Хоча я розумію, що цього не може бути. Тобто вони повертаються, ці так звані стадії. Так от, повертаючись до того, як воно в реальності, горе нелінійне. Я десь писала цю фразу, мені написало дуже багато мам і батьків, що вона відображає їхній стан. Тому будемо вважати, що вона стосується більшої кількості людей, ніж тільки мене. То вити, то жити. Це синусоїда. Вгору-вниз. А от скільки вже протриває оцей твій пік, такий більш-менш, коли ти даєш собі можливість 2-3 дні, 2-3 години, у кого як. Більш-менш все окей, ти ніби робиш рутинні речі, і потім ти знову провалюєшся в цю яму. Це вже залежить від індивідуальних обставин. Я можу деякі назвати, знову ж таки, з мого досвіду, і ця інформація може бути корисною іншим людям, для того, щоб ми зрозуміли, що усі це відчувають по-різному, за різними зовнішніми проявами, скажімо так. Так, у всіх нас абсолютно різний досвід попереднього проживання втрат або стресових ситуацій. А втрата дитини – це не стрес просто. Та? Це драматична, травматична, надзвичайно історія. У всіх нас абсолютно різний досвід рефлексій власних. Так? Хтось ставить перед кимось, от як переді мною, купа дилем. Чому так, а не так? Чому, що можна було зробити ще? У когось на раціональному рівні більше, у когось більше на емоційному рівні. Хтось запитує, за що. Але це все є у великої кількості людей. Ти можеш мати науковий ступінь, як я, але питання, за що або чому не я, так чи інакше, у тебе все одно виникає. Воно виникає, інша річ, яку ти відповідь потім там собі шукаєш, і що ти робиш далі з цим. У всіх нас абсолютно різне оточення, наскільки воно безпечне, наскільки воно підтримує, наскільки воно тебе розуміє, наскільки є люди, з якими ти можеш розділити горе, і наскільки є люди, які готові з тобою говорити на інші теми. У тебе все одно є рутинні моменти щодня, і говорити з тобою тільки про смерть дитини – це теж неправильно. Тобі треба хоча б 5 хвилин, 10 хвилин, годину, дві, виходити з цього. Днями у мене от була, я просто на прикладі можу власному сказати, у мене днями була розмова з моєю мамою, мої батьки дуже важко це переживають, і це теж зрозуміло. І моя мама, ми щось там з нею обговорювали, город, вона там щось садила на городі, я сказала якийсь смішний, який здалося жарт, вона розсміялася, а потім вона так хоп, і замовкла. І я кажу: мам, це нормально. Життя навколо нас є, виникають смішні ситуації. Це абсолютно не применшує нашого горя. У цю секунду тобі було смішно, але
цей сміх, ну він твоє провалля, оцю чорноту в душі за Тарасиком, він все одно нам не закриє. Але це життя. Виникають абсолютно різні ситуації. Ми зустрічаємо цікавих людей, ми бачимо, що десь щось відбувається. Інша історія, що ну, багато з нас починає собі ставити запитання, чому це не для нього. Я ставлю запитання, та? Чому це не для моєї дитини, чому це сонце не для нього. І такі запитання ставлять собі мільйони мам і батьків. Воно є, але і життя навколо нас теж є. Наступний фактор, який впливає, це наша власна резильєнтність. Це слово існує. Хтось більш стійкий, хтось менш стійкий. І це навіть на біологічному рівні по-різному. Тому, власне, ми по-різному абсолютно сприймаємо. І дуже важлива, мені здається, тема і момент, який я просто коротесенько хочу означити, про те, що немає ніяких зовнішніх ознак горя, так, які ми там інколи, на жаль, у цьому суспільному дискурсі шукаємо у людей, які когось втратили. Тобто ми говоримо про те, що коли людина від перукаря гарно вбрана і посміхається або швидко говорить, це не означає, що їй не боляче, і засуджувати її за це, знаючи перед історією, не варто. Я розумію, що ми з тобою, знаєш, говоримо про цей, ну, можливо, не ідеальний світ, але як має бути. Але я хочу навмисне зупинитися на цьому моменті, тому що, на превеликий жаль, я зустрічала дуже багато в своєму і в своїх якихось ситуаціях стресових оцього осуду, мовляв, у тебе таке коїться, ти взагалі при своєму розумі так там виглядати або так жартувати, або що. Цього, звісно, робити не треба. Це в скарбничку. А можна я тут прокоментую? Так. Дозволиш, так? Я би хотіла сказати навіть тут не за себе, а уявіть собі вдову, якій 28, наприклад, років. І у неї є маленька дитина, припустимо. І вона купує дитині іграшку. Вона веде дитину їсти морозиво. Дитина робить щось смішне, і вона усміхається. І вона живе з цим страшним горем і цим страшним болем, і ці два процеси відбуваються одночасно. І вона йде на годину на масаж, або вона йде на 30 хвилин чи на годину на манікюр. І при цьому ви не знаєте, які думки у неї на лобі не написано, що у неї робиться у цей момент в душі. Точнісінько так само мама, яка втратила дитину. Я ходжу, там роблю манікюр, от у мене є зараз нафарбовані нігті. Як це впливає на переживання мого горя? Чорна хусточка, я вам скажу, нічого не означає. Я вам скажу, що я помічаю, от як мама, яка переживає ці речі. Я навколо помічаю дуже багато сплаканих очей. Так от, якщо шукаєте ознаки, то подивіться, скільки навколо жінок, чоловіків, до речі, теж, зі сплаканими очима. Вони можуть виглядати як завгодно, але от особисто я оці сплакані очі не сплутаю ні з чим. Я поділюся дещо своїм досвідом і для такої передісторії, можливо, для аудиторії, і це не зрозуміло, ми з Таною знайомі вже достатньо давно, і ми працюємо разом. Для мене спогади про Тараса – це як про щось дуже світле і дуже, ну, добре, нехай не взірець, але така дуже-дуже позитивний приклад. І коли це сталося, я якраз є ілюстрацією отого, коли ти в шоці і ти відходиш, і я не сказала тобі жодного слова. Я просто не могла. Мене це зачепило настільки, що потім, працюючи зі своєю терапевткою, я цього не приховую, я лікую нині депресію, я через це, через цю свою реакцію, яка була: «О Боже, вона так гідно тримається», вона так гідно проходить через випробування, на які ніхто не заслуговує, а я – ні. І от я через це дійшла до абсолютно жахливого висновку, абсолютно жахливої події, яку мій мозок вимкнув свого часу. Недоречно зараз говорити про неї, тому що ми про інше, а не тому, що я це замовчую. Але зрештою, я про те, що ось ці наші маячки, наші реакції потрібно дуже з увагою відстежувати. Тому що якщо ви так вчинили, або якщо ви, наприклад, вчинили некрасиво, почали розпитувати, там, не знаю, а чому не вберегли, а що, не можна було щось...
Подумайте, чому ви ставите це питання. Можливо, за вашою реакцією щось криється, можливо, це щось глибше. Я просто хочу скористатися цією можливістю, щоб наша аудиторія це почула, що буває, буває і таке, буває і так. Коли ми нормально, напевно, я розумію, що люди запитують, на пізній стадії мене запитували, на пізній стадії виявили. Я зараз уникну переказування КТ, МРТ і усіляких інших гістологій, так, на цьому моменті, тому що це мої абсолютно персональні речі. Але якщо дитина помирає за 18 днів, то, розумієте, ну так, буває, що не встигли. І бувають різні види онкозахворювань, і інколи нічого неможливо зробити справді. Та? І всі, хто з цим стикався, вони знають. І питання стадії – це дуже важливо, питання термінів – це дуже важливо, але буває по-різному. Це перший момент. Другий момент – оці запитання, вони вам кажуть про те, що ви знаєте, ви хочете домовитися з фатумом. Ви хочете домовитися, що ви так не зробите, ви будете розумніші, ніж ці люди, які втратили свою дитину. Та? Ви все відстежите на тому терміні, коли треба. Ви все полікуєте. Ви убережете свою дитину чи найближчу людину від небезпек. А буває абсолютно по-різному. Тому я це все розумію, я зовсім не ображаюсь. Але знаєте, що усі батьки, напевно, віддали б усе, що могли, якби можна було когось врятувати. Тому тут, ну, те, що це шокує, так, це абсолютно нормально. Стосовно гідно, я б хотіла прокоментувати. Мене цей момент великою мірою чіпляє, тому що мені багато хто пише, от ви гідно переживаєте. А що таке негідно? Ніхто не знає, коли я вию, бо я просто, коли веду свій ефір і розповідаю про поточну політичну або безпекову ситуацію в Україні чи про війну, то я в цей момент просто виконую свою роботу, видно вже професійно, та воно просто відлітає від зубів, і я в цей момент не традиційно не голошу, не приказую, не кричу, як звикли у нас люди таке чути, от тоді це нормально, ніби вважається. А що таке гідність? Знову ж таки, повертаємося, у всіх свій ресурс і своє якесь відчуття. Комусь хочеться кричати так, що вони не можуть це проконтролювати. У мене такі моменти бувають, але я просто не роблю це на роботі. Тому тут питання гідно-негідно, воно дуже відносно, абсолютно відносно. І ніхто не знає, що він робитиме. От в такій ситуації. Але от є один дуже важливий момент, на якому б я хотіла закцентувати тут. Якщо ви хочете підтримати людину, особливо яка втратила дитину, інколи, мені здається, варто подумати про цю людину і сказати їй добрі слова про саму неї. Так? Чому? Тому що таке горе, воно, по-перше, підточує самоцінність. Ти себе без цієї дитини, от як мама чи як тато, яка не уберегла, а ти від цього нікуди не подінешся, перша думка – це я щось зробила не так. Я не змогла запобігти, я не змогла врятувати. І це страшенне почуття провини, яке є тривалий час, хтось позбувається, на щастя, хтось не позбувається, і таких людей дуже багато, і я не знаю, позбудусь я чи ні. Я ще не знаю, у мене мало часу, ще минуло. І твоя самоцінність надзвичайно підточується. Ти взагалі не уявляєш, що ти можеш робити далі, коли дитини немає. Так от у мене було кілька людей, наприклад, які мені говорили про те, що їм важливо щось з того, що я робила, і це було мені цінно. Десь там в голові у мене крутиться думка, що це все не має значення. Та без того, що моєї дитини немає на світі, це все не має значення. Це дрібне, це проблеми, які вони взагалі не варті там виєденого яйця. Але те, що ти робила щось, чи ти робив щось, і воно є цінним, воно може підтримати людину. І ми на це дуже мало звертаємо увагу. Я не знаю, чи на наступне запитання ти будеш готова відповісти. Звісно, що я маю право запитати, ти маєш право відмовитись відповідати. Ти не комунікуєш цього вектору у своїх соціальних мережах, але мені знову ж таки здається, що це може бути помічним для аудиторії, яка переживає схоже. І ти сказала, що ти зараз будеш працювати, рефлексувати на тему того, як от батькам жити далі, як от вибудовувати свою систему координат. А мені ще цікаво, яким чином вибудовувати ще з кимось, хто так само переживає це горе. Ти говорила про батьків, які теж переживають, і це теж комунікація. Партнери, які так само втратили дитину. І коли ти сам, коли ти один, коли це твій організм, твоя нервова система, ще більш-менш щось можна зрозуміти якось, а коли є ще хтось поруч, то
задача ускладнюється? Чи в тебе є вже якісь, можливо, пункти спостереження, там, що працює, що не працює, яка проблема постає із неочевидних? Що ти вважаєш за доцільне взагалі озвучити? Це складне, дуже важливе питання. У мене не так багато досвіду, тому означаю таке головне з того, що, ну, мені здається, я не помилююсь точно. По-перше, якщо це нормальне партнерство, в тому сенсі, що ми близькі люди, це в кожному разі завжди легше, але ми все одно переживаємо по-різному. Хтось більше говорить. Я, от, наприклад, з таких говірливих, я говорю, я проговорюю, не приховую, і мені легше. Чоловік у мене до цього ставиться трошки інакше, тому я намагаюся говорити з ним про це хоча б я. Дуже важливо хоча б на перших етапах близьким людям, особливо тим, хто трошечки далі від цієї втрати, спостерігати хоча б за елементарними фізіологічними потребами, щоб людина хоча б трошки спала, бодай на снодійних, якщо комусь вони потрібні, щоб людина хоча б елементарно один чи два рази в день їла. Повірте, от я вам можу сказати, що в таких ситуаціях оці базові, які називаються потреби, вони взагалі, вони йдуть не те, що на далекий план. Мене інколи люди запитують, що там щось, якісь були вибухи, ППО працювало і так далі. Це зараз не бравада. Але, ну, немає значення. От горе твоє, особливо в перший час, таке велике, що ракета, яка пролітає над тобою, вона не має для тебе жодного значення. У мене бували дні, коли я навіть не знала, що це ППО працювало у Києві. Оце ж травень, там було дуже багато, день за днем. Коли ти нарешті засинаєш, це чудово. І це вже далі там абсолютно, ну, я не кажу, що це добре, чи так має бути, але так воно працює. Тому хоча б ці елементарні моменти. Чи здатна людина хоча б обговорювати якісь інші теми, крім свого горя? І головне, чи здатна людина проговорити і визнати? Тому що коли людина не визнає, досить тривалий час заперечує, може бути якийсь регрес і потрібна професійна допомога. Я тут дуже наголошую, що це такі дуже поверхові спостереження з мого досвіду. І я, власне, апелюю до того, щоб бути дуже уважними, можливо, справді десь потрібна професійна допомога. Вона, до речі, може бути потрібна не всім, але якійсь частині людей вона точно буде потрібна. Наприклад, має значення, дуже важливе, наскільки ще є якоїсь перспективи іншої, та окрім цієї втрати у людини. Це, власне, та тема, на яку ми починали, так, ну, вона ще в мене недодумана. Але мені здається, що це може... Це могло би витягнути людину. Але, знову ж таки, у нас, ну, дуже складно говорити з батьками. Мені самі для себе зараз складно шукати мотивацію, що б я ще могла зробити. Кар'єра? Яка? Заради чого? Так? Якісь інші моменти, щось там досягнути, комусь допомагати. Не всі мають ресурс собі допомогти. Да, є дуже багато порад, а ви тепер ідіть і говоріть. Слухайте, ну, правда, от не всі можуть іти і говорити постійно там з якимись аудиторіями і так далі. Це дуже виснажує. Усі абсолютно на це реагують по-різному. Так, уже на завершення нашої розмови, я теж хочу ще раз наголосити, що ми тут не збираємося влаштовувати клуб універсальних порад. Ми говоримо про якісь конкретні випадки і ділимося просто своєю ситуацією в надії, що це допоможе або буде відчуття цієї спільності, що ти не один з цим горем. Я свого часу почула дуже корисну фразу від нашої з тобою спільної колеги, яка сказала, що часом турбота про себе і любов про себе – це про строгість, це про те, щоб змусити себе щось робити. І для мене це працює, коли я долаю свої виклики часом через «не хочу», через оте старе, оте токсичне, через «не можу». Стала і пішла. Стала і пішла. Я так зрозуміла, що в тебе зараз це працює, в принципі, за такою схемою. Ну, десь так, але, ну, в мене є коло людей, яких я підтримую зараз, мені так принаймні здається. І я собі роблю малесенькі такі мотиваційні речі на дуже небагато часу. Там, на цей тиждень я підтримую оцих людей, от я роблю таке. Можливо, сенс мого життя, щоб підтримати моїх батьків, яким важко, чи підтримати моїх найближчих, моє коло.
було яким важко. Можливо, якийсь є сенс в моїй роботі, тому що є якась певна аудиторія, яка звикла до того, що я намагаюся виконувати цю роботу якісно. Це не поверне мені Тараса, це не забере оцю мою чорну діру в душі, так? Але це дасть мені прожити можливість ще півдня, ще один день, ще два дні, ще три дні і так далі, і так далі. А потім, можливо, з'явиться якась ідея, яка допоможе кращій пам'яті про нього. От у мене є таке елементарне. Тарасик виграв стипендію на другий курс Могилянки, і він не довчився навіть на першому курсі. І ця стипендія десь там висить. Ми поки що з чоловіком ніяк сили в собі не знайдемо, але ми їх знайдемо найближчим часом. Поїхати і передати її якійсь іншій дитині. Мені здається, це його пам'ять. Я точно знаю, що те, що ми долаємо зараз, це дуже складні випробування. І я ще раз кажу, що ми не маємо універсального рецепту. Це справді так. Але мені здається, що в такий день, коли ми вшановуємо пам'ять, я думаю, що це ще раз привід подумати і пошукати, подивитися, а де поруч зі мною є виплакані очі? І чи можу я побути поруч? Не тільки цього дня, будь-якого іншого, але за тактику, думаю, що можна взяти і задуматися сьогодні. Таню, я дуже тобі вдячна. Це і те, я дякую за цю тему. Це те, що допомагає особисто мені. Дякую.